Чилійський художник Себастьян Еразуріс вміє експериментувати. Його останній проект – скульптура в центрі Нью-Йорка, яка транслює наживо зображення Землі зі супутника НАСА. Цьогоріч він створив скульптури в класичному римському стилі, героями яких стали не полководці чи імператори. Себастьян зобразив у мармурі сучасних IT-фахівців та засновників стартапів і назвав серію «Початок кінця». Митець вважає, що незабаром цифровий світ загине, як і свого часу Римська імперія. Тому Джефа Безоса, засновника Amazon, скульптор зобразив зі списом на коні. А Ілон Маск, творець SpaceX та Tesla, став пораненим янголом. Креативність рухає світом.